Бортницька станція аерації з висоти пташиного польоту нагадує великий мурашник. Щодня тут приймають до 800 тисяч кубічних метрів каналізаційних стоків. Схема очищення класична і передбачає 6 етапів – від механічної до біологічної. Після них частину очищеної води повертають у Дніпро. Проте лишаються і органічні рештки. Ну, як що? Ну, це ті ж самі фекалії, які поступають в сточні води. Вони мають ось такий вигляд. Підземними трубами їх перекачують на спеціальні мулові поля і складують руками. Накопичили вже понад 270 гектарів. Але так було не завжди, пригадує Микола Сова, який на бортницькій станції аерації працює вже понад 40 років. Радянська влада використовувала мул як добрива. А кукуруза, особливо тут, де колхози, значить, вони були навіть заінтересовані брати ці удобрення, тому що в рості воно давало 3-4 рази. Мощна кукуруза, мощні калачі. Після Чорнобильської катастрофи від таких добрив відмовилися, але досвід фермерів на озброєння взяли квіткарі. Коротше, це його переробили, потім земля перепрівшиться як компост. У цеху озеленення бортницької станції кипить робота. Працівники трамбують у горщики спеціальну суміш. Земляний запах. Перепріло листя, оце ж попіл додаємо. У такому ґрунті тут ростуть усі рослини, а це майже мільйон саджанців. Практично 100%. У нас дуже мало тоді, коли розсада пропадає, там може десь і з корінчиком щось, і ще дещо. Секрет успіху у підживлюванні рослин. Усі корисні речовини в мулі. Вона жирує, як можна сказати. Ну, роздає, красива, роздає їй, красива, тустенька. Від синтетичних добрив тут відмовилися понад чверть століття тому. Поступово мулом почали підживлювати квіти на клумбах. Добрива з відходів і в кімнатних горщиках. Свіжі квіти постійно прикрашають і приміщення станції. Буває, використовуємо для привітання когось там, ну, тобто для своїх. Тобто на 8 березі ви заощаджуєте? Ну, якщо виходить, то да. У світі мул використовують і як компонент для будівельних матеріалів або ж у вигляді альтернативного палива. Що оберуть українці, визначать експерти, які робитимуть реконструкцію станції. Нині ж мулові поля вже переповнені втричі. Олена Махно, Орест Пона, 5 канал.